Майже 200 жінок з різних регіонів країни пройшли ходою в центрі Рівного. Провели марш миру вони у рамках програми «Миротворення в Україні. Роль жінок». Біля пам'ятника Великому Кобзарю представниці прекрасної половини людства поклали квіти та заспівали гімн. Потім жінки віддали шану захисникам нашої держави біля дошки пам'яті, героям Небесної Сотні та героям загиблим в зоні АТО. Рішення про те, щоб пройти маршем миру, воно в нас народилося просто як необхідність, тому що ми поговорили, ми створили діалог, а далі повинна бути крапка, причому крапка така, щоб можна було аж в душі задрижати. І після того, як звернулась до нас маленька дівчинка зі сльозами про те, що треба, щоб дитячих сліз не було, ми всі воєдино, наші серця воєдино забилися. І ми всі вирішили пройти маршем миру і поклонитися в тих святих місцях, які є у нас на сьогодні найсвятіші. Основна мета програми «Миротворення в Україні. Роль жінок» – об'єднатися заради миру. Учасниця заходу з міста Маріуполь каже, що вважає своє місто винятково українським. Маріуполь український однозначно, поэтому ми приймаємо участь во всіх таких мероприятиях, тому що з кожної такої зустрічі, з кожним таким мероприятием ми вважаємо, що мир приближається. Мир приближається, ми сподіваємося на скорейшее разрешение этого конфлікту и мы не хотим больше смертей ни среди мирного населения, ни среди парней, которые защищают границы нашей Родины. Пора остановиться. Семінари за даною програмою провели уже у 8 з 20 запланованих областях України. Після проведення всіх семінарів, які триватимуть до березня 2016 року, будуть підведені підсумки і сформовані відповідні звернення до керівників держави з певними вимогами. Основні вимоги, що жінки прагнуть миру. Що жінки берегині, і вони берегині в своїй сім'ї, в своїй родині. Але наша країна – це велика родина, і ми, жінки, об'єднані одною метою – зберегти мир, мирне життя для своїх внуків і дітей. Любов Данче, Роман Шикунець, випуск новин.